Юлія Бистрова довгий час займається вивченням відхилень в поведінці підлітків. Працює жінка як в Україні, так і в Польщі. Сьогодні вона зустрілася з правоохоронцями краю, аби розповісти про можливості співпраці європейських фахівців з місцевою кримінальною міліцією у справах дітей. Проект заключается в том, что предложить отделам, службам по делам с несовершеннолетними, отделам криминальной милиции программу диагностики и коррекции, а также профилактики виктимного, конфликтного, агрессивного поведения подростков. Программа рассчитана на то, что сразу как бы вольется в рабочую деятельность и поможет предотвратить, может быть, многие преступления, а может быть, поможет кому-то из детей не быть жертвой. Підлітки, що мають психічні відхилення, часто навіть не розуміють, що скоюють злочин. Адже в них змалечку не формуються моральні цінності. Так нині в полі зору правоохоронців перебуває 230 неблагополучних дітей. Звісно, не усі вони мають певні патології. Проте додаткові знання з психології, на думку міліціонерів, допоможуть краще розуміти таких дітей. На даний час злочинність серед дітей зросла. Є необхідність проводити з ними профілактичну роботу. І на першопочатковій порі, якщо ви виявите, що дитина дійсно має відхилення, необхідно залучати психологів, спеціалістів. Наступний більш розширений семінар пройде вже в столиці. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.